8 в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Гринко, вітаю. 6 ворожих обстрілів було на сході країни минулої доби. Поблизу Водяного на півдні Донеччини противник застосовував важкі міномети 120-го калібру. З гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь поблизу Мар'їнки, Катеринівки та Водяного. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Україна усі наявні ризики і готова до будь-якого розвитку ситуації. Таке заявив Володимир Зеленський президентові Сполучених Штатів Джо Байдену. Напередодні глави держав поговорили телефоном. Ішлося насамперед про безпекову ситуацію довкола України. Зеленський подякував Байдену за підтримку з боку офіційного Вашингтона і запросив його відвідати Україну найближчими днями. Лідери США та України також обговорили санкції у разі посилення агресії з боку Росії. Крім того, Джо Байден під час розмови пообіцяв Зеленському швидку та рішучу реакцію США на можливу подальшу агресію РФ. До України прибули ще 2 літаки із військовою допомогою від Сполучених Штатів. Цього разу партнери передали нашому війську боєприпаси та заряди для гранатометів на 200 мільйонів доларів. Усе, щоб посилити оборону України, повідомляє посольство США у своєму твіттері. Загалом Україна вже отримала понад 500 тонн оборонної зброї від Сполучених Штатів. Додатковий пакет військової та економічної допомоги для України готує Сполучене Королівство. Для цього британський прем'єр Борис Джонсон збирається відвідати країни Північної Європи та Балтії, повідомляє Reuters. Раніше Лондон надіслав до України літак з військовою допомогою, а британський парламент законом розширив коло осіб, пов'язаних з Росією. Саме їх можуть включити у санкційні списки у разі вторгнення в Україну. Польща готується до напливу біженців з України. Це один із можливих сценаріїв, які розглядають у тамтешньому уряді на випадок нової російської агресії. Тож місцеву владу попросили підготувати перелік місць для розміщення людей, визначити кількість осіб, яких може прийняти кожне воєводство, а також підрахувати ймовірні витрати. Раніше Латвія оголосила, що готується прихистити біженців з України. Уночі у Києві горіла гімназія східних мов у Святошинському районі. Спалахнуло близько першої. За 3 години пожежу ліквідували. Гасіння ускладнювали дерев'яні конструкції. Вони були у старій частині приміщення. Минулося без жертв, повідомили у столичній ДСНС. Причини займання встановлюють. 5 людей, серед них одна дитина, загинули в ДТП на Миколаївщині. На автодорозі Київ-Одеса зіткнулися легковик та вантажівка. Померли водій автівки та 4 його пасажирів. Шофер ваговоза не постраждав. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини автопригоди. Протести канадських далекобійників спричинили скорочення виробництва автомобілів у США та Канаді. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що перекриття трас на прикордонних пунктах призвело до дефіциту деталей. Серед постраждалих автовиробники Ford, Toyota, Honda та Chrysler. Раніше там говорили про нестачу напівпровідників через затримки постачання, зумовлених пандемією. Сльозогінний газ та понад півсотні затриманих паризька поліція розігнала антикарантинні протести. Мітингарі намагалися заблокувати французьку столицю вантажівками, як це зробили в Канаді. Основна вимога – скасувати ковід-сертифікати. Правоохоронці встановили КПП на під'їзді до Парижа і зупинили щонайменше 500 фур та легковиків. Тим, хто встиг проскочити до столичного середмістя, а таких виявилося зо 300, виписали штрафи. Таліби звільнили викрадену активістку. Тамана Зарябі Паріані зникла в Кабулі минулого місяця. За даними ЗМІ, до її оселі прийшли озброєні люди та арештували правозахисницю. Вона брала участь у протестах за права жінок в Афганістані. Стан здоров'я активістки невідомий. Раніше таліби заперечували її арешт. У Запоріжжі місцеві ентузіасти щотижня занурюються у холодному Дніпрі. Кажуть, так не лише загортовують тіло, а й піднімають настрій. Чи багато охочих долучається до ініціативи та що думає з цього приводу медики? Дивіться далі. Прохолодною погодою цих хлопців точно не налякаєш. Щотижня у той самий час вони збираються на центральному пляжі, щоб скупатися у річці. Такі зимові процедури проводяться постійно і за будь-якої температури. Кажуть, емоції після купання не перевершені. Емоції чудесні у нас. Мы, в принципе, собираемся, тут можно много рассказывать банальщины всякой, там, здоровое тело, здоровый дух. Нам главное, вот, хорошая дружеская компания.
А ще така крижана купіль зміцнює тіло, кажуть плавці. Аби зануритись у холодну воду, щотижня на пляж приходить з десяток охочих. Деякі з них вже досвідчені моржі, а дехто тільки починає загартовуватись холодом. Я почав обливатися просто холодною водою в звичайному душі, постійно знижує температуру. Вот, потім перший раз купнувся, не заболів, і далі пішло, це подобається. За купанням моржів спостерігають запоріжці, які прийшли на узбережжя відпочити. Самі б хотіли покупатися, але немає можливості і не тренувані. Треба займатися цим спортом. Молодці люди, хто купається. Братися за такі зимові процедури потрібно обережно, наголошують медики. Перед тим, як зануритись у холодну воду, необхідно проконсультуватись у сімейного лікаря. Аналізи, обстеження діагностичні, і лікар вам повідомить, які у вас є або нема хронічних захворювань або загострень. Протипокази серцево-судинна система захворювання, щитоподібна залоза, епілептичні стани, епілепсія, нирки. Тим, кому стан здоров'я дозволяє, медики радять готувати тіло до холоду поступово і заздалегідь. Краще починати загартовуватися ще влітку, потрохи знижуючи температуру води і постійно прислухатися до свого організму. Погоджуються з цим і самі плавці. Кажуть, якщо дотримуватись усіх правил, від зимових купань залишаться лише приємні враження. Рима Дузенко, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Кропивницькому до Дня всіх закоханих влаштували забіг «Бігануті та закохані». Захід проводять третій рік поспіль. Цьогоріч до пробіжки долучилися і спортсмени, і аматори. А об'єднала їх усіх любов до бігу та рухливого способу життя. 3 кілометри, любов до спорту та гарний настрій. Усе це поєднує учасників фанового забігу до Дня Святого Валентина у Кропивницькому. Цьогоріч він зібрав майже сотню містян. Я влюбилась в этот бег. І от займаюся, і кожен у мене забіг – це якийсь образ. Звичайно, бігаю в українських віночках, але от сьогодні такий от день, посвящений Дню влюблених. Тому вирішила в образі Купідона, ну для кого це образ Валентина. Закоханих у біг підтримують рідні й друзі. Коли вона буде прибігати, я буду свистіти, коли буде, ну, сюди прибігати. Перед початком учасники активно розігріваються руханкою. Заряджені на перемогу та любов, вони виходять на старт. 3 кілометри, а це 3 круги у міському парку. Долають як поодинці, так і в парі. У родині Денисенків бігом займається Богдан. Але коли долучається дружина, каже, стосунки лише міцнішають. Любові общі увлечення, вони завжди об'єднують. Тим більше, коли це увлечення несе якийсь здоровий посил в житті. Раніше я відносився до цього празднику, як празднику маркетологів. Але зараз настільки все серо, тому... Находить надо приятные, веселые моменты. Ну, на забегах впервые, а вообще иногда вместе бегаем. Только положительно. Только положительно. Объединяет. И хоть забег любительский, за п'єдестал тут змагалися пристрасно. Переможців у фановому забігу обирали у 3 категоріях – жіночий, чоловічий та серед пар. Закохані люди завжди хочуть бути ще більш досконалими. І це не має значення парити, не в парі. Кохання – це до самого життя. А що може бути краще руху? Рух – це і є життя, а життя – це є любов та кохання. Усі кошти, які організатори зібрали за стартові внески, підуть на благодійність. Рима Дузенко, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. На Тайвані розпочалося свято небесних ліхтарів. Одне з найяскравіших та найулюбленіших серед місцевих жителів. За легендою, вогники запалюють, щоб душі предків змогли спуститися з неба та приєднатися до зустрічі весни. Упродовж 2 тижнів тисячі ліхтариків різноманітної форми злітатимуть у нічне небо, наповнюючи його світлом і надією. На них жителі Тайваню пишуть побажання для своїх рідних. Люди вірять, вони неодмінно здійсняться. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. До зустрічі за годину.